хочу сказати, що живіть на всі 100. Наш організм взагалі розрахований на 120 років. Як казав Іван Петрович Павлов, лауреат Нобелівської премії, що смерть до 120 років – це злочин перед природою. Але ясно, що як ми так їмо все підряд, то ясно, що ми це своє тіло, як храм Божий, перетворюємо в сміттєвий бачок. І не хотів, щоб ми його перетворювали, і щоб накопичилися там токсини, щоб не накопичилися там шлаки, щоб не накопичилися там солі, розумієте? А потім мінімум 100-150 болячок і ходимо ми з ними, і все життя потім наступне. Про що, знаєте, живемо, то термін, то збільшуємо тривалість життя, але де активність, де енергія, де її брати? Хочу ще раз сказати, їли менше. Їли тільки на свято, але не було стільки продуктів, як зараз. Да, чуєте, тваринний білок дає багато що, не того. То, що я сказав, там 33 види отруйних речовин, це одне із. Але перетравлюється всього, щоб ви знали, всього 40%, а 60% тваринний білок, який би він там не був, чи білого, чи червоного м'яса, він взагалі не перетравлює. В організмі. Знаєте, вчені вже давно дослідили, як себе поводується інородній білок, тваринний білок від будь-якої, то, що літає, чи повзає, чи ходить. Він є інороднім. І коли він попадається, це вже є як те антиген. А наша туди імунна система виділяє цей антитіло для того, щоб його знищити, утилізувати і вивести з організму. Це уявляєте, скільки це треба енергії і скільки ми тратимо енергії для того, щоб ми потім почистили і або вивели оці всі шлаки, токсини свого організму. І чому ми так гарно, коли попоїли, борщика з'їли, там, з м'ясом, там, з рибою, а потім тебе тяне до сну. Та оце якраз перший аргумент, що якраз енергія вся куди пішла? На перетравлення. Не так перетравлення, як утилізації цієї отрути, яку ти в себе влив. Вибачайте, що я дуже прямо говорю деякі речі, але вони мають місце, тому що ви самі відчуваєте, на кого ви більше працюєте, коли переходите за 50-60 років. На аптеку? Чи все-таки на сім'ю? На внуків ви більше грошей витрачаєте? Чи все-таки на ліки? Чи у вас є повноцінний сон? Чи його немає, повноцінного сну? В першу чергу я хочу вам сказати, що не можна труїтися алкоголем, тому що він закисляє організм алкоголь. Будь-якій кількості. Чи він є в вині, чи є в шампанському, чи є в пиві, чи є в горілці, коньяку. Він є отрутою. Це токсична речовина. Безпечної дози немає. Нуль. Тому що попадаючи в організм, це як він розчиняє всі жири. Він розчиняється дуже хорошо. Як у воді, так і в жирах. Але всі клітинки нашого тіла, їх є біля 100 трильйонів клітин, ми складаємося з цих клітин, то він, коли попадає, дотикається до клітинки, він оцю оболонку клітинки, а в нас клітинки всі жирової оболонки, він гарно розчиняє і руйнує, і знищується. І так само і імунні клітинки, лейкоцит, макрофаг, всі вони так само під цей спірт, коли попадають, руйнуються. І тому де взяти той імунітет? Та не труйтеся алкоголем і буде все нормально. Будьте завжди тверезі, здорові і щасливі.